Перфектив дарує красу, додає сил. Пристрасті зростають, а й драма також росте. І у Олі Харлан ще й яка драма. До вчорашнього вечора вона готувала свій танець і дуже хотіла вразити глядачів ніжним контемпом. Та сьогодні вранці, враховуючи усі карантинні заходи, вона здала тест на коронавірус, який, на превеликий жаль, виявився позитивним. Так, Юро? Так, абсолютно точно. Тільки Оля і Казка почали створювати таку жіночу коаліцію проти суто чоловічого суперфіналу, як на неї чекала шокуюча звістка, Діма Дікусар захворів, і Оля почала готувати танець із Дмитром Жуком. І ось сьогодні вранці сталося те, про що ви вже знаєте, але насправді нам хочеться показати цей танець. Чому? Тому що, по-перше, ми його записали на першому генеральному прогоні, і там наші учасники без макіяжу, без гриму, без прикрас, чистий танець, який він є. А для нас це надзвичайно важливо. Тому давайте поаплодуємо. Ольга Харлан, Діма Жук і танець, який вони страшенно ретельно готували до сьогоднішнього ефіру. Дивимось. Чесно, я не скучаю за фехтованием. Я наслаждаюсь проектом. Уже чувствую, как я меняюсь. Такой красивой, наверное, никогда не было. И, возможно, я буду возвращаться и к Парижу 2024 на Олимпиаду. Мне, как спортсменке, сложно признаваться в своих страхах. Я боюсь одиночества, боюсь остаться без поддержки. Особенно сейчас, когда я учусь танцевать и жить без маски. Я 21 год в спорте и всегда могу включить режим робота. А здесь я показываю свою эмоцию, какую-то историю рассказываю. Песня называется «Не питай». Это песня про наши отношения с Джижи, когда просто всегда хочется быть вместе. За столько лет отношений мы уже, наверное, привыкли к чувству расставания на какое-то время, но каждый раз это сложно. Он находится в Италии, и он должен тренироваться, у него сезон начинается. Мы почти не видимся, у него ревность какая-то просыпается. Сложно было справиться с тем, что у меня там партнер. Моя задача его успокоить в этом. Блин, извините. Я не боюсь, что проект может разрушить наши отношения, потому что я очень верю в наши отношения. Я знаю, как мы друг друга любим. You're my winner. Я кохаю тебя a lot. Из всех танцев, которые мы должны танцевать, я контемп не хотела танцевать. Все-таки движения женственные, красивые, легкие. А я не такая же легкая, как кажется. В четвер я отримав відповідь на тест, і в мене коронавірус. Танцювати, звісно, не зможу, тож мені залишається лише побажати здоров'я вам і вашим сім'ям. Я дуже хочу, щоб Діма повернувся, чим швидше, тим краще. Но зараз я повинна прийняти це, підготувати номер з новим партнером. Не хвилюйся, я вже лечу до тебе і знаю, що ми зробимо найкращий контемп цього сезону. Ти зможеш, я в тебе вірю. Спасибо. Сьогодні я здала тест на ковід і отримала положительний результат, хоч я і вакцинована. Я себе чувствую хорошо, каких-то симптомів я не відчуваю. Ми сьогодні не зможемо вийти на паркет, но наш танець ви зможете побачити в записі на генеральній репетиції. Я здоровий і взагалі я вакцинований. Сподіваюсь, що зовсім скоро Оля та Діма отримають негативний тест на ковід, і ми побачимо їх в фіналі на паркеті. Тому бережіть себе, робіть вакцинацію та будьте здорові. На паркет для виконання контемпу запрошується Ольга Харлан та Дмитро Жук. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймали вище неба, тільки сам на сам, хіба не там. Просто мені
що ти, як тікають від мене сни в твої долоні. Ще гучніше ваші овації. Ольга Харлан, Дмитро Жук на вокалі «Лао» в супроводі оркестру «Танців з зірками». Стоячи сьогодні аплодує публіка в залі. І я хочу нагадати всім вам, дорогі друзі, що цей танець вони танцювали ще в п'ятницю. Це перший прогон, без гриму, без прикрас, в залі немає глядачів. Тобто вони ще мали 2 дні для репетиції. От що значить олімпійці. Вони завжди викладаються на повну. Ніколи не знаєш, коли буде твій останній танець. Хоча він не останній після такого успіху. Зараз Оля з нами має бути на зв'язку в скайпі. Олечка, хочеться тебе почути, побачити, що ти нормально виглядаєш і дізнатись, як же ти себе почуваєш. Оля, привіт, добрий вечір. Привіт. Всіх рада бачити. Як ти почуваєшся? Виглядаєш ти добре? Ой, спасибо большое. Я себе чувствую предельно хорошо. Мне нужно очень много отдыхать сейчас, потому что прошлая неделя была на самом деле тяжелая, и сегодня утром я получила положительный тест. Поэтому сейчас очень нужно и очень важно следить за своим здоровьем и беречь себя, чего и всем желаю. Ти зараз свій танець бачила, ти задоволена? Як воно з боку дивитися на свій витвір мистецтва, не побоюсь цього слова? Я очень странно сейчас смотреть на себя с экрана, на экране. Очень хотелось показать этот танец в прямом эфире. И это очень близко мне песня, и танец очень крутой. Спасибо Диме Жуку за то, что помог подготовить. Лене Ткаченко и Игорю Кулешину спасибо большое за то, что поставили такой танец. Очень жаль, что не получилось его показать. Но я думаю, что все почувствовали наше настроение, и эта песня помогает для этого. Ну, Олечка, я нагадаю, что у вашей пары сегодня иммунитет. Я бажаю иммунитету и твоему организму. И Диме Дикусару хочется передать вітання, чтобы он пошвидше одужував. Вы же сильные, это же олимпийка. У вас має бути сильный организм. Дякую. Ну что, судді? Ми побачили зараз танець, мені здається, що цього було достатньо для того, щоб ви професійно його оцінили. Макс. Я перший. Для мене взагалі важливі маленькі деталі. Все саме велике, воно состоїть із множества хорошо проделаних маленьких деталей. Танці – це найбільше для мене видно. І я хочу сказати, що у Олі були дуже багато. Вот типа два стопы, так как она ставит ноги, что она делает с руками. Я не буду это все перечислять, но для меня это очень важно. У нее было столько маленьких отработанных деталей, что это был танец прекрасен. Я хочу заострить внимание на том, что мы смотрим тренировочный процесс. Еще в пятницу. Это еще было в пятницу, то есть 2 дня вот с пятницы до воскресенья, это когда звезда... Опять-таки еще хочу один поинт сказать, что это единственный человек, который остался на этом паркете, который не имеет никакого отношения к шоу-бизнесу, не имеет никакого танцевального прошлого. Я здесь как будто твой адвокат, но мне действительно очень нравится Оля, мне нравится ихняя пара, мне нравится, что именно на такой звезде, как она, пришедшей сюда на паркет откуда-то с другой планеты, именно вот на этих людях было построено это шоу. И для меня это очень важно, чтобы ее поддержали, потому что я ее поддерживаю. Дякую, Макс. Сподіваємось, що ти не один адвокат, ти з адвокатською конторою. Катерина. Ольга, ну, наверное, самый большой комплимент женщине от женщины. Поэтому хочу сказать, что вы выглядели невероятно женственно, красиво, натурально. И хочу еще сказать, что мне очень близка ваша история с расставаниями на гастролях, потому что я часто езжу на гастроли и очень подолгу не вижу своих детей. Но со стороны профессионала и судьи этого танцевального шоу должна не согласиться с Максом насчет работы «Стоп». Да. В поддержках, в контакте с полом, в контемпе. Ноги должны работать, ноги, пальцы, стопы, как кошачьи лапки.
И вы ими должны работать, как будто вы мажете бутерброд маслом. Так вкусно, большим слоем. И вас сегодня не хватало очень сильно на паркете. Я желаю вам выздоровления. Ми сподіваємося, що наступної неділі Оля буде вже на нашому паркеті. Ну і знаєш, Оля, поки ти з нами в ефірі, якби ти тут була на паркеті, ти б зараз піднімалася сходами на балкон, а там Тимур сказав би: Оля, якби я тебе радий бачити, нарешті ми познайомилися, але оцінки ти маєш почути звідти, не дивлячись на те, що в тебе імунітет. Тимур. Да, Юрчику, да, Оля, як же хотілося б тебе бачити зараз поруч. Шалений тиждень у тебе. Новий партнер, купа випробувань. І тут тобі позитивний тест. І дивись, не дивлячись на те, що сьогодні у тебе імунітет, оцінки ми маємо почути, хоча вони ні на що не впливають. Отже, давайте оцінки. Отже, позитивному тесту позитивні оцінки. Макс Смірковський. Ти був не готовий. Ну, витягай десяточку. З удовольствием був і бутерброд, і масло. 10. Yes! Браво, Катерина! Витягаємо десяточку. Якщо ця схема працює, ну, Катерина Кухар. Якщо спрацює, на жаль, 7. Well. І Влад Яма. А де Жук? Як де Жук? Ти про якого Бувається, Жука? Про Дмитра? Він у мене на лавці. 9. 26 балів, як на мене, прекрасний результат. Хоча я впевнений, Олю, якби ти була сьогодні на паркеті, була б тридцятка. Одужуй, пошвидше.